Я дуже прошу включити до порядку денного законопроект 3325. В своєму виступі Геннадій Зубко сказав, що без цього закону неможлива робота закону про ринок газу, який ми прийняли, він війшов в дію з 1 жовтня цього року, а законопроект 3325, згідно закону про ринок газу, передбачає зміни в 17 законах для того, щоб його адаптувати і ввести в дію. Стоїть також на цей тиждень 3073 і 3074. Це зміни до податкового та митного кодексу, знову-таки, з метою реформування ринку газу. І в комплексі прийняття цих законопроєктів нам дасть змогу запустити газову реформу.